Мої вітання усім телеглядачам в етері Суспільне Хмельницьке. Підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні теми 2 червня. Партнерський майданчик міжнародної допомоги відкрили в обласному центрі. Для чого? У боях на території Луганської області загинув колишній посадовець Хмельниччини. У Хмельницькому запідозрили продаж гуманітарних харчів. Чи з'ясували походження продукту? Партнерський майданчик міжнародної допомоги сьогодні відкрили в обласному центрі. Як розповів Суспільному заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв, проєкт створений, аби міжнародні партнери могли краще орієнтуватись, як допомогти Хмельницькій області в умовах війни. Детальніше розповість Діана Колесник. Міжнародна швейцарська організація «Медейр», яка спеціалізується на гуманітарній допомозі, з середини березня цього року відкрила офіс у Хмельницькому, розповідає її представниця Тетяна Рожок. Весь цей час в області організація надає непродовольчу допомогу вимушеним переселенцям. Це в основному засоби гігієни, якісь засоби для облаштування житла для людей, які живуть абсолютно без умов. Також будемо реалізовувати проекти у вузьких напрямках, таких як забезпечення водою, забезпечення гідних умов проживання і медичний напрям. Сьогодні вона разом із представниками інших міжнародних організацій зустрілися із представниками місцевої влади в обласному центрі для налагодження зв'язків. До Хмельницького прибули міжнародні партнери, офіси яких знаходяться в сусідніх областях. Юлія Сибірянська приїхала з Вінниці, де знаходиться офіс міжнародної організації з міграції. За її словами, від початку війни організація допомагала 13 громадам Хмельниччини і зараз потребує інформації, чим можуть допомогти територіальним громадам. Ми вже роздали майже 6 тисяч одиниць непродовольчої гуманітарної допомоги, серед яких є ковдри, матраси, рушники. Іншими напрямками є невеликі ремонти, переобладнання і оснащення центрів розміщення внутрішньопереміщених осіб. Партнерський майданчик сьогодні презентували, аби міжнародні організації могли краще орієнтуватись, як допомогти Хмельницькій області в гуманітарній сфері, каже заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Під цим майданчиком буде створена інтерактивна карта потреб нашої області, де кожна територіальна громада буде виставляти свої потреби регіональні. Чиновник говорить, основна допомога спрямовуватиметься на потреби переселенців, оскільки від початку війни 90 тисяч внутрішньопереміщених осіб захотіли залишитись у Хмельницькій області. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. У боях на території Луганщини загинув колишній голова Старосинявської районної державної адміністрації Хмельницької області Ігор Русий. Чоловіка не стало 29 травня під час виконання військового обов'язку в місті Золоте. Цю інформацію підтвердили у прес-службі Старосинявської селищної ради. Ігор Русий народився 2 травня 1965 року в селищі Антоніни, нинішньої Красилівської тергромади, що на Хмельниччині. Курячі тушонки по 30 гривень півлітра купила в одному з хмельницьких магазинів місцева жителька Ольга Мельник. Жінка розповіла Суспільному, банки були без етикеток і в неї, каже, закралася підозра, що це тушонки з волонтерської допомоги для ЗСУ чи тероборони. Чи справді в Хмельницькому продають гуманітарні харчі, з'ясовувала Світлана Поробок. Ольга Мельник принесла на нашу зустріч куплені у хмельницькому магазині курячі тушонки. 5 півлітрових банок по 30 гривень одна. Ольга каже, ціна здалася і підозріло низькою, а оскільки банки були без етикеток чи іншого маркування, супровідні документи були написані від руки, викликала поліцію та написала заяву про цей немаркований товар. Принесла папірець, мені показала. На папірці було написано від руки, тушонка, бімбом. Не було ніякого ні підпису, ні печаті, ні дати пригодності, ну зовсім нічого. Я кажу, може це волонтерські тушонки? Ні, нам привезли з бімбом. Я взяла 5 банок, розрахувалася карточкою, чека вони мені не дали з касового апарата. У магазині, де Ольга, каже, купувала ці тушонки, таких на прилавках вже нема. Сергій Гадаль, який називає себе продавцем, розповідає, саме він займається завозом товару. Документів на тушонки по 30 гривень від Сатанівського плодоконсервного заводу з торговою маркою «Бімбом» Сергій не показує. Документи всі я предоставлю відповідним органам. Приходив дільничий, я йому дав пояснення, я йому надав всі необхідні документи.
Та, каже, купив тушонки в жінки, яка назвалася представницею Сатанівського консервного заводу і показала копію сертифікату на продукцію. Я її купив по 25. Сказала, що є тушонка, хороша, курята на другий сорт, хороша ціна. Заводу Сатанівського консервного заводу. Такі тушонки могли бути продукцією, яка справді перероблялася на Сатанівському консервному заводі, розповів телефоном його директор та власник марки «Бімбом» Віктор Гуменний. Коли почалась війна, в нас багато хто до нас звертався, волонтерів своїм сировиною приїжджав. Ми їм безкоштовно переробляли, при умові, що воно піде в армію або нам на якісь приюти. За його словами, у березні на прохання волонтерів виготовили на заводі понад 15 тисяч банок тушонок, в тому числі й курячих. В травні – понад 5 тисяч банок. І спеціально їх не маркували, щоб тушонки не потрапляли в торговельну мережу, а за призначенням – армійцям на передовій. Директор каже, одразу приїхав Хмельницький, як тільки дізнався про тушкованки з курятини по 30 гривень. Я на другий день під'їхав в цей магазин, сказав, що я власник цієї торгової марки. Хочу розібратися, як так сталося, що і продаєте під новою торговою маркою тушонку. Поможіть мені знайти, звідки воно взялося. Чи це мої волонтери продають, кому я роблю, чи це хтось другий. Та, каже, в магазині йому відмовилися допомогти. Зараз ми просто будемо збирати допомогу, направлено відправляти ті частини, які я знаю точно, що воно прийде за зазначенням. Ольга Мельник каже, спілкувалася з Сергієм Гаделем телефоном, коли купувала тушонки, і той їй нахамив. Сергій Гадель це заперечує та каже, це Ольга безпідставно звинуватила його в соцмережах у продажі гуманітарки. На весь інтернет звинуватили наше маленьке підприємство в тому, що ми торгуємо гуманітарною допомогою. Ольга Мельник каже, хоче з'ясувати походження продукту. Якщо це не волонтерська, я вибачуся, але якщо це туди, то я... Чи насправді в магазині продавали призначену армійцям тушкованку, має з'ясувати правоохоронці. А чи може в торговельній мережі продаватися продукт без жодного маркування? Спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби в області Олександра Титарчук каже, це заборонено. Немає значення, чи це тушонка, чи це будь-який інший харчовий продукт. Він має бути маркований. Назва, чітке маркування, виробник, термін придатності або ж жити до і умови зберігання. Літня пора – це небезпечно для здоров'я. Сергій Гадель на запитання, якби хтось із покупців отруївся продуктом невідомого походження, відповідає. Ну, якби хтось отруївся, якби зараз сюди самоліт впав, а ми тут стоїмо. Стосовно документів, то Олександра Титарчук розповідає, реалізатор товару на запит споживача зобов'язаний надати супровідні документи. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нові артефакти російсько-української війни у музеї міста. Що представили в експозиції? 20-річний студент з Харківщини вивіз з-під обстрілів 4 дітей. Як спромігся це зробити? Третє місце з дзюдо на міжнародних змаганнях у Румунії. З ким довелося боротися хмельницькому спортсмену? 700 курсантів готово прийняти філія Харківського національного університету внутрішніх справ, яка переїхала на Хмельниччину. Виш розміщуватиметься на базі Кам'янець-Подільського державного університету. Про це сказав заступник голови Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Свою роботу філіар розпочав 1 травня. Новими артефактами російсько-української війни поповнилась колекція музею історії міста Хмельницького. Про це розповіла директорка закладу Галина Барабаш. Колекцію почали збирати у 2016 році. Зараз у музеї більше 200 артефактів російсько-української війни. Що саме представлено в експозиції і як її планують поповнювати – далі у сюжеті моєї колеги Наталі Сідової. Ящик від ручного протитанкового гранатомету – новий експонат в експозиції артефактів російсько-української війни Музею історії міста Хмельницького, розповідає директорка закладу Галина Барабаш. Ось це ящик принесли нам військові і принесли два прапори з передової. Це передали наші місцеві тероборонівці, які наразі є на передовій вже. Експозиція артефактів російсько-української війни невелика. Зараз у ній 200 експонатів, каже Галина Барабаш. Зараз ми хочемо, щоб розширити експозицію, то для того нам потрібні ще нові експонати. За словами Галини Барабаш, важливо показати, якими зусиллями здобувалася та здобувається українська державність та як відбувалась боротьба за нашу ідентичність. Тому ми звернулися до всіх небайдужих хмельничан, гостей міста, волонтерів, військових,
аби допомогли нам в тому, щоб розширити ту експозицію, яку ми почали робити в 2016 році. Звертаємося до родичів загиблих героїв, аби вони нам передали речі загиблих. Збирають не лише артефакти, а й свідчення очевидців російсько-української війни, розповідає наукова співробітниця Музею історії міста Хмельницького Оксана Собко. Збираємо спогади і свідчення переселенців, тобто людей, які безпосередньо пережили окупацію, пережили наступ і евакуацію. Зараз декілька людей пишуть, оформлюють письмово, тобто свої спогади, і погодилися також надати свідчення на диктофон. За словами Оксани Собко, десяток переселенців вже поділили своїми спогадами. Ми зараз це опрацьовуємо, тому що воно все має бути оформлене так в порядку музейної документації, фондової документації. Днями прийшов чоловік з Чернігова, він вів записи з перших днів повномасштабного наступу, в щоденник вів. І він пообіцяв, що оформить їх в такому друкованому, читабельному вигляді. Ми маємо записати і передати це наступним поколінням про ось цю нашу мужність, звитягу в боротьбі за свою незалежність. Наталія Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 20-річний студент врятував і вивіз з-під обстрілів у Харківській області 4 дітей. Про це Суспільному розповіла заступниця селищного голови з гуманітарних питань Новодунайвецької селищної територіальної громади Лілія Гіджеліцька. За її словами, їх усіх поселили в одному з дитячих садків громади. Школярам організували навчання, студенту допомогли з працевлаштуванням. Історія переселенців у сюжеті Тетяни Ворожцової. Сім'я Панченко, Денис, Кирил, Андрій і Оксана з Харківщини. 14-річний Андрій розповідає, вони живуть в одній кімнаті дитячого садочку. Тут і навчаються, і виконують домашні завдання. Нам дають тут їду, кушаємо, свою іноді готуємо їду теж. Хорошо учимося тут, нормально все. Хлопець каже, покинула домівку не вся сім'я. Мама залишилась з бабусею, зараз вони живуть там. Там зараз бахають по окраїнам. Недавно була там десь на території Дінця битва. А зараз, от останній раз, з мамою спілкувалися 2 дні назад. Допоміг вибратись дітям 20-річний студент, котрий навчався на лісничого на Харківщині, Микита Гридін. Хлопець каже, виїздили з села Студенок Ізюмського району. Я закінчував останній курс коледжу в Кочатку під Харковом. Почалась війна і тому не зміг закінчити. Виїжджати довелося через те, що почались бойові дії сильні. Авіація літала, стріляли, влучання були по селу і через це вирішили поїхати. Вибиралися, я виїжджав з батьком, з дітьми ми виїжджали на машині і ми їхали за колоною з волонтерами. Нам допомогли тому, що машина не надто велика. Добиралися 2 дні, звідси до нас 1100 кілометрів, там, де ми жили. Микита Гридін говорить, із сім'єю Панченків товаришують, тому і вирішив запропонувати вивезти з-під обстріл дітей. Я дружив з Оксаною, з Андрюхою. Я дружив з Оксаною, Андрієм. Я не міг їх залишити, я знав, що їх батьки не захочуть виїжджати. Я запропонував їм свою допомогу. Давайте виїдемо, і вони погодились. Денису 6, Кирилу 8,5, Андрію 14 і Оксані 16. На даний момент, говорить Микита, з рідними, які залишились там, зв'язку немає. Там, виходить, рядом село. Там поряд село, дамбу у нас підірвали і виходить через Донець. Перегороджує, тому що Яремівка, вже село, воно вже в окупації. Там 3 кілометри по дамбі, тобто пішим кроком 15-20 хвилин. А сильні обстріли і всі вишки розбомблені, і зв'язку немає вже 3-й день. На новому місці, розповідає Микита Гридін, вже знайшов роботу. Я працюю зараз. Я працюю зараз на заводі, підшуковую більш оплачувану роботу. Діти вчаться, влаштували їх тут в школу. Все влаштовує, тепло, годують, все добре, гарні умови. Тетяна Ворожцова, Віктор Кровий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 3-е місце здобув дзюдоїст з Хмельницького Іван Дзяворук на міжнародних змаганнях у Румунії. Про це розповів тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» Дмитро Буділовський. За його словами, змагання пройшли після 2-місячних зборів, що відбулися в Румунії. Про те, з ким довелося боротися, який суперник виявився найскладнішим, а також про подальші плани молодого спортсмена – далі у сюжеті.
Іван – єдиний спортсмен, який представляв Хмельниччину на цих змаганнях, розповідає тренер-викладач дитячої юнацької спортивної школи «Динамо» Дмитро Боділовський. Змагання проходили в місті Костанца, це країна Румунія. Прийняло участь близько 180 чоловік з 5 країн. Було 18 клубів. Це по одному, по одній віковій категорії, Ю-16. І наш вихованець Зворог Іван прийняв один єдиний спортсмен зі збірної Хмельницької області, збірні України. Це другі міжнародні змагання спортсмена, каже Дмитро Боділовський. Це не перші змагання. Перші Івана змагання були в Бухаресті, в яких він теж посів третє місце, а це вже другий такий старт міжнародний був в місті Костанца, де також він посів третє місце. Іван Зяворук розповідає, найважчою була сутичка з українцем. І першу сутичку виходить, я пропускав. І на другу сутичку виходив сразу же на українця. Теж ми з ним були разом на зборах, тренувалися, хорошо друг друга знаємо. І він був до того вже розім'яний, поборовся перший круг. А я, виходить, перший круг пропускав. І тому чуть не хватило, напевно, більше розім'яності, роздупльованості. Виходив на нього, виходить, ще свіженький. І було тяжко війти в так боротьби. Українцю програв. Наступні три сутички виграв, говорить Іван. Вигравав тими прийомами, які відпрацьовую на відпрацюваннях, які відпрацьовував на зборах, на тренуваннях, які мені показував Дмитро Сергійович, тими, в принципі, і вигравав. Ну, найважче боротися з українцями, тому що це самі сильніші, а румуни і молдови такі самі. Не дуже сильні, не дуже. З болгаром боровся теж так самі. За словами Івана, дзюдо займається з 6 років. З першого класу. На тренування, виходить, я жив в одному домі з хлопчиком, який ходив на тренування. Він був на мене на пару років старший. І моїм батькам дуже сподобалось цей спорт, цей вид спорту, гарні тренера. І отак я попав на дзюдо. Іван Зяворук володіє зеленим поясом. Планує вдало виступити на чемпіонаті України. У подальшому здати на чорний пояс. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація. На цю мить більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінці у Фейсбук. Побачимось завтра о 20:00.